Що ви можете сказати про рівень медицини в вашому селі? Я вам сказав, що тут досить нормальна медицина і лікарі досить такі фахівці. Я хворів на цукровий діабет. Та один раз ми дали безплатну таблетку. Один раз за 4 роки. Таблетки дорогі, лікарство дорогое, допомоги ніякої. Слава Богу, не звертаюся до лікарів, так що не можу вам сказати. З медициною я не... Здоров'я, слава Богу, поки в нормі. У нас нормально медицина. Лікарі є, добре працюють. Що скажете за страхову медицину? Що ви про це знаєте? За страхову я мало що знаю. Чесно говорячи, не дуже довіряю. У нас ото в селі нікося там не пользує. То в городах, а то й ні. Я не чув, щоб хтось заінтересований був там. Ні. Зараз все безплатно, але то понятно, що не безплатно. І тому так в Європі ж страховка і люди не мають проблем. Це для нас нове. Знаєте, якби була у людей більше зарплати, більші пенсії, може, можна би говорити за страхову медицину. А так, вважайте, що з бідного візьмеш. Нічого. Казати, безплатна медицина у нас. На прийом проходять, пройдете, то безплатно. А друге, ліки дорогі.